просто 600 тисяч, які ми отримали просто тим, чим ніхто не користувався. А, то є, тому що воно мобілізовує. Так, структурно. Ми організовуємо законні кошти. Ніхто там не пострадає таке, що ти. Там орендоване приміщення. Там орендоване приміщення. Це не собственность. Чи я собственность? Анатолію Анатолійовичу, є реєстри. А як договори на це було? Я розумію, що бюджетне, що ви там платили з нульовим оплатою. Це можна вирішити у наших кадрах. Перше, ми візьмемо адрес і звернемося в міську раду, щоб вони дали ще їхні власті. Двоє і так можна звати. Тобто, ну, ми ж не раз вам, причину тому ви не вірите, що це міська. Ну, я в цьому, я багато чому вірю, багато чому не вірю. Оренда за одну гривню, але відшкодування комунальних послуг, особливо зимовий період. За що вони говорять? Я розумію, це все. Я задав вопрос по цьому питанню. Я задав вопрос. Дайте письмену копію договора, де ми орендуємо місто за 1 гривню дане приміщення з вказанням адреси, щоб Анатолійович міг через своє джерело перепровірити. А що це за цей настояще приміщення? А ще гуртожити, аж не працівники. Общежити, гуртожити. Старий, так. Приватизировали? Анатолій Анатолійович, ми отримали о том, что целью и этого объединения служит экономия 600 тысяч гривен. Разве это плохо? Зачем в деталях? Ну, камера работает. Ну, нормально. Я понимаю, что вы соскучились за комиссией. Давайте голосуем. Давай. Прошу підтримати. Ви не знаєте. Так.